Розкішний чорний. На столичний подіум вже вп'яте вийшли моделі у мусульманському одязі. Створила образи українська дизайнерка Катрін Кім. Цьогорічна весняна колекція під назвою Total Black створена для впевнених і цілеспрямованих жінок. Що саме пропонує дизайнерка? Подробиці з Київ Фешн Вік від нашої Мілени Амеді. Чорний ніколи не вийде з моди. Навіть з одним кольором можна випустити цілу колекцію одягу. Так вважає український дизайнер мусульманського одягу Катрін Кім. На фестивалі моди Київ Фешн вона презентувала нову весняну колекцію у стилі Total Black. Сукні та спідниці до підлоги, на головах чорні хустинки. З яскравого лише один аксесуар – брошка або намисто. Темні кольори дизайнер обіграла металевими гудзиками. На експеримент Катрін зважилася охоче, адже прихильниці її творчості вже давно хотіли мати у гардеробі чорну дизайнерську сукню. Очень большой спрос на черную одежду. Люди хотят, люди звонят, люди спрашивают, когда же у вас будет что-то в черном цвете. Плюс черный цвет – это всегда модно, всегда интересно. И каждая женщина должна иметь что-то черное, особенно черное платье в своем гардеробе. Поэтому мы решили сделать, обрадовать наших зрителей, телезрителей, наших подписчиков, наших клиентов, заказчиков, в общем, всех. З професійними моделями на подіумі дебютувала молодша донька Катрін, 13-річна Софія. Перед початком показу заспокоїти її та вселити віру у себе Софії допомогла мати. Волновалась, чуть-чуть боялась, но меня мама поддержала и сказала, все, иншаллах, будет хорошо. И она мне подарила всю ее уверенность, и я была уверена в себя и в мою маму. Катрін Кім для доньки розробила підліткове вбрання, адже та давно хотіла відчути себе справжньою моделлю. Эту модель я специально придумала для моей дочери. Это подростковый вариант. Маленькой изюминкой здесь вот послужила такая брошь. Брошь тоже очень такая нежная. Експеримент, на який зважилася Катрін у своїй весняній колекції, українські модниці оцінили і вже пригледіли собі деякі з моделей. Ярко, необычно, интересное решение. Особенно понравилась цветовая гамма. И ділові, і такі вільні стилі. Я думаю, що навіть в такому чорному кольорі можна було щось підібрати і носити весною. Колекція Total Black створена для жінок, які впевнено йдуть до своєї мети, запевняє дизайнерка. Та обіцяє у березні знову здивувати своїх прихильників новою колекцією. Мілена Амеді, Нікіта Проскурін, Zaman ATR.